Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо інформувати вас і працювати для того, аби ви знали більше. Ну і зрештою, оцей період дерусифікації, який триває у всіх містах, селах і містечках України, ви знаєте, він насправді має інший бік медалі. Ми будемо сьогодні говорити про книги і про величезні книгозбірні України, і, зокрема, нашої Волині, будемо говорити про центральну книгозбірню. Нещодавно Міністерство інформаційної політики почало говорити про те, що є певні підходи, рекомендації, яким чином вилучати книжки, які надруковані російською мовою. Чи стосується це усієї літератури, класиків, зокрема? І взагалі, які рекомендації дає Міністерство, тобто дійсно, як підійти до цього правильно? Тому що вже днями почали говорити пропагандисти на російських телеканалах, що ми викидаємо російські книги. Отож, насправді, як це буде відбуватися, про це не тільки маємо нагоду розпитати у Людмили Стасюк, директор Волинської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Мої вітання вам. Добрий день. Ви знаєте, от насправді, як розпочалася ця підготовка до цих рекомендацій, в період війни міністерство почало збирати людей, які дотичні до бібліотек України, і давати їм певні роз'яснення. Коли це було? Це, мабуть, тижнів 4 тому формувався такий орган, дорадчий орган при Міністерстві культури, який називається Рада директорів обласних універсальних наукових бібліотек. В режимі Zoom, онлайн ми вирішували, спочатку радилися, а потім давали пропозиції до проекту рекомендацій, потім ми отримали рекомендації, і ми потім дали пропозиції, і є в вигляді таблиці, як це буває на парламенті. Uh-huh. Я, наприклад, ви в цьому дорадчому органі представляли повністю Волинь. Так. Uh-huh. І зараз, аби вони були прийняті, ті документи, документ дуже кваліфікований з урахуванням юридичних норм. Але для того ми очікуємо їх остаточної редакції, бо ми давали на другому засіданні ще пропозиції. Було вже за 4 тижні два засідання? Два засідання. Перше було, мабуть, 18 квітня і в перших числах травня. Олександр Ткаченко брав участь? Ні, брала участь Євгенія Кравчук, заступник голови комітету, головувала на ряду із Ларисою Петастюк. Якраз тоді дуже важливі документи в парламенті розглядалися, і справа в тому, що було обмаль часу для участі народних депутатів, але думка їх була однозначна, щоб у нас відбулося справді оновлення книжкових фондів, адже бібліотеки розглядаються, їхня робота як складова інформаційної безпеки держави. Але дивіться, от пані Людмило, я вас запитаю попередньо, було дуже багато різних рекомендацій з 15-го року, відколи триває війна, були і заборонені російські видавництва, і завезення їх до книгозбірень, було декілька етапів взагалі, і самої ж дерусифікації, що стосується те, що ми говорили, зміни назви. А от що тепер? Що на цьому етапі має бути такого, ну, вже вкрай важливого, що стосується періодики, видань, газет, журналів і всього решта? Я вважаю, що це все повинно відбуватися поетапно. Перша повинна бути вилучена література, яка придбана після 2014 року. Нас стосується це менше. Ми отримували, може, дари, там детективи, фантастику. Але ми це російські видання. Російські так? видань ми не отримували. І наша бібліотека перша в Україні, напевно, відмовилася від російської преси ще 2015 року. Ми прийняли рішення, і навіть постраждали в тому, що ми не мали, перестали надходити іностранна література, яка була в нас від 1955 року. У нас це наша була гордість, що не було ні одної прогалини. Але з нами відмовилась Укрпошта працювати через одне видання. Вже відомо було в 2014 році, наскільки тенденційними вже були та сама літературна газета чи інші навіть фахові журнали. Відчувалося російський шовінізм і не дуже неприязне ставлення до українців. І ми, як національно свідомий осередок, ми відмовилися від російських періодичних видань. Хоча у нас, як в архіві бібліотеки, в відділі зберігання основного фонду є періодика, ще і не, ми будемо радитися, як вчинити там. Оця ще з 1955-го, так? Да, раніше в нас газета «Радянська Волинь» українською мовою є 1947 року. І ми, це наш краєзнавчий фонд, це окрема розмова, тому що навіть якщо ми будемо вилучати літературу, інші масиві літератури, насамперед літературознавство, там, економічну літературу. Ми останню чергу будемо займатися краєзнавчою літературою, будемо залишати, тому що ми є депозитарієм краєзнавчої літератури, тобто і російською, і українською, і польською, і іншими мовами. У нас в відділі рідкісної книги, в відділі інших. Це наша царина, яку ми не віддамо нікому. І ми, краєзнавці, всі, і ті, що вже відійшли в вічність, і сучасні, вони послуговуються фондами нашої бібліотеки. Ну і от, зрештою, міністерство дало
свої рекомендації, і ви їх можете теж пошукати і в мережі. Тобто є ось декілька кроків, їх насправді тут аж 5, яких же ж книг, видань, з якими закликами, до чого, власне, стосується найпершочергово, будуть вилучати які книги. Тобто, щоб в цьому розібратися. Наприклад, видання, зміст яких спрямоване на ліквідацію незалежності України, пропаганду насильства, розпалювання міжразової, міжетнічної ворожнечі, вчинення терористичних актів. А взагалі така література є? Ні, у нас такої літератури, для того треба дивитися експертну оцінку давати. І повинні це зробити політологи, економісти. І для того буде формуватися піклувальна рада. При кожній бібліотеці, так? Так, але зараз законодавчої бази для неї немає, бо ще закон про бібліотеки і бібліотечну справу не прийнятий в остаточній редакції, він на розгляді Верховній Раді. Дуже хороший закон, і там йдеться про піклувальну раду. Щоправда, там її має творити обласна рада. І, як засновник. Так, засновник, обласна рада, а до складу повинні війти і культурологи, і науковці, і історики університету, які би дали оцінку. Чи є в тій книзі, власне, ці заклики, чи немає до повалення ладу і про до різних закликів, правильно я так розумію? Наша область, як і Львівська, має, і Івано-Франківська має свої чітко визначений державотворчий характер всієї політики. Ми не придбавали такої літератури, яка містила заклики. Можливо, якась іноді в дарунок потрапила. Взагалі, в мене був такий випадок колись від одного дуже поважного видавництва з Києва. Ще років 4 тому прийшла книжка про одного з соратників Януковича. І цю книжку ми мали розповсюдити на область. Дуже видана в вартісному вигляді. По-моєму, Клименко його прізвище. Він же був в розшуку. І наша область, напевно, єдина, яка я поінформувала управління культури, і до мене прийшли відповідно відомство і конфіскували весь тираж. Ого, а цю книгу було, розповсюджували? Хотіли розповсюдити, так. Але дивіться, от пані Людмила, ви сказали про цю ситуацію, що ви відмовилися від періодичних видань ще 2015 року, відколи війна триває з 2014-го. А інші бібліотеки приймали ось ці газети, журнали? Я вже є таке спілкування між директорами? Я знаю, що не скрізь так радикально, як ми. Я знаю, що я бувала в 2005 році в Донецькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Я була в багатьох районних бібліотеках Донеччини, тому що ми мали один проект за сприяння міністерства посольства США в Україні. І я бачила, що деякі можливості переваги незалежності робилося це дуже формально. І я бувала в Криму, в бібліотеках Криму на навчанні, ми бували і в Севастополі, я бачила, що в Білоклаві, я бачила, як пам'ятник Лесі Українці стоїть, а в бібліотеці така маленька була виставка, називалася «Україна, моя Україна». Це три крапки. Що це? Оцінка чи це бідкання? Що це? Просто ми були настільки різні, а тоді потім вони приїхали в Тернопіль того ж самого місяця. Це було сприяння регіональним зв'язкам. Це був 2005 рік. Розумієте, після революції. І було шкода, що багато що втрачається, роки втрачені для того, щоб для утвердження національної ідеї. У наших регіонах, Івано-Франківський, Тернопіль, ми тримаємося разом. І коли я дивилася в Судаку, був форум бібліотекарів, і його ініціювала Росія, бо вона хотіла давно того теплого моря, і привозили ханты-мансийських. Ми виглядали дуже бідно, тому що нам тільки соцпосольство США надавало техніку на той час, 2001-2003 рік. І дуже невигідно представлялась на концерті, коли був голова Верховної Ради Дейчук, Україна. Якась там дівчинка у вишитій сорочці співає «Рідна мати моя під баян». Дивіться, я повертаюся до рекомендацій міністерства. От все ж таки, за підсумком ось цих двох зустрічей, які вже минули разом з директорами бібліотек, що вам дали, які рекомендації? Ну, окрім піклувальної ради, яка має бути створена згідно закону про бібліотечну систему, що отримали ви? Перелік видавництв російських, які конкретно сформульовані, які вже видавали, можливо, це видавалася література про криміналітет, про бригада, там, оці книжки різних, оцих видавництв, які значаться там Ексмо, Віче, це могли проникнути в великий перелік видавництв взагалі? Ну, десь порядка 20. 20 видавництв? Поки що це один, я думаю, що це не остаточний перелік, тому що треба розбиратися. І
ці видання просто героїзували часом кримінальні кола, чи там, чи там героїзували десь там Чеченську війну. Авторитетів саме так, так, так. Я колись задумала сама, що думаю, напевно, існує, що проплачують для того, щоб показати, що ось вони такі, як звичайні люди. Цього, це нам чуже нашої дійсності. Тобто виходить, що всі книги таких видавництв будуть вилучені першочергово. Так. Що ще? Який крок і ще? Автори. Автори. Автори це Всеволод Сахаров, наприклад, чи Лев Вершинін, чи Захар Прилєпін вдвічі, в двох абзацах згадується. Угу. Це публіцист. Я чомусь... Але це є нові автори останніх 20-30 років. Так, політологи, які схвально, очевидно, схвалювали Чеченську війну, чи схвалювали обороноздатність Росії. Звичайно, що нам чужі їхні пріоритети, ми не придбавали такої літератури. Але я вважаю, що другим етапом має бути вилучення літератури, яка з незалежності до 14-го року. Там можна знайдеться більше авторів. І, можливо, там була героїзація війни в Афганістані, що теж суперечливо. Угу. Суперечливо, тому що Росія... Перебирати ті фонди, їхні гарячі точки, так, їхні гарячі точки. І, звичайно, а мене запитують часто, чи, що буде з класикою, з Достоєвським, із Левом Толстим. Я вважаю, що... Пушкіним. Всі, це можна навіть уявити, що треба вивчати, або залишити в нашій науковій бібліотеці, залишити одному-двох примірників. Видавалося шаленими тиражами. Є різні роки, і є різні, і навіть українські, російські, українські переклади були. Фінансувалося, ця імперія фінансувала, і з задоволенням придбавали. А зараз ми не можемо прирівнятися до публічних бібліотек. Публічні бібліотеки це взагалі мають дуже публічні. Це крім нашої наукової бібліотеки. В них велика цирна простір роботи, особливо дитяча література, про Тимура і його команду, про Двицька і Трубачова і його товаришів, про це ж Гайдар буде переглянутий, там про Мальчишек і Мальчиша, і Павлика Морозова. Це піонери-герої. Це ще й в суспільстві не буде осмислення, тому що ми будемо ще дивитися, наприклад, в дитячих бібліотеках, дивитися, чи які автори війдуть в шкільні програми остаточно, і тоді визначитися з колом авторів, які в українській літературі залишити в першу чергу. А було ще ж тут до цієї інструкції повинно бути і українські автори, які пропагували. Того ж самого Медведчука. Ось я говорила про це, якраз я в своїх пропозиціях записала, що українських колабораціоністів теж треба просіяти і подивитися. Це однозначно навіть, але цей процес дуже трудомісткий, бо треба вилучати із каталогів, із картотек, із електронної бази даних. І так скласти в мішки, як я сьогодні бачила в одному з сайтів. Цього не вийде, тому що ми вже зробили справу, ми з відкритого доступу і забрали, і прибрали, і рекомендуємо це зробити і низовим бібліотекам. Що означає з відкритого доступу? Тобто те, на полицях, що на сайті? Ні. І на сайті також, але на полицях, при виборі літератури в відділі міського абонементу, на виставках книжкових у читальних залах, інше. Але є ж масив літератури виробничої, яка виробнича, тобто література з точних наук, яких немає аналогів українських. І вона не друкована російською, і їхніми науковцями ж російськими. Ну і науковцями, так. І крім того, вона немає, вони доти повинні знаходитися з точних наук, доти, поки не будуть видані українські аналоги. А взагалі, ось я просто так собі, знаєте, щоб уявити, нещодавно в цій же студії з Іриною Констанкевич ми говорили про те, що є 240 мільйонів, уявіть собі, примірників російськомовної літератури, це що стосується усіх книгозбірень України. Ось така величезна цифра. Як ви думаєте, ось говорять про те, що на Сході відсоток орієнтовно 30% українська література, 70% у книгозбірнях – це російська література. Якось у нас по відсотковому співвідношенні, як ви думаєте, ось володіючи даними вашої книгозбірні, найбільшої? Звичайно, що політика до 1991 року була єдиною, і російської літератури потужно поповнювалася. Тому сприяла, в Радянському Союзі була налагоджена видавнича політика. Замовлення літератури відбувалося за тематичним планом видавництв. Потім вони обговорювалися спочатку бібколектор, який в нас знищений в нашому місті. У нас немає такого центру, який ще залишився в деяких обласних, навіть в Рівному є бібколектор. І це той бібколектор виконував роль
таку. Він замовляли обласні бібліотеки, заключали договори безпосередньо з колектором. По тих тематичних віднадходило книгарні, і ми, і це об'єднувалося, і ми зустрічалися на. Я потім була певний період інспектором управління культури, уже це питання відходило, зводилось на нівець. Але управління культури Волинське, наприклад, замовляло для районів. Розумієте, це централізовані кошти і розвозило, і мало транспорт. Це, на жаль, ця добра традиція повинна розвезення і замовлення для тоді кошти управління культури фінансувалося через область, кожна сільська бібліотека. Знаєте, я вірю, що в нашій незалежній Україні буде так треба саме. Повернути треба фінансування книгозбірень обов'язково і українськими виданнями, зокрема. Оце але цільово. Все ж таки, якщо говорити про відсоткове співвідношення, я розумію, що книгозбірня формувалася за дуже довжелезні роки і в період радянського часу. Зараз. Так, я думаю, що 70-80% була російська література, але ще можу сказати, що й видавалося, дуже було гарно поставлено видання в Києві, і та сама Ліна Костенко в нашій бібліотеці представлена навіть першою збіркою. І навіть можна вже шукати все те, що вона коштувала копійки. Я не ідеалізую Радянський Союз, але поетична книжка коштувала, виходили тиражами таких мізерних тиражів, як зараз 200-300, для того, щоб вступити в спілку письменників, часом автор видає, чи там просто гарні автори, а мають всього маленький тираж, і їх через те мало знають в Україні. Поширення було поставлено на належний рівень. Це ідеологія була. Це була пропаганда, погодьтеся, свого часу, ну свого роду, так? Так, наприклад, Василя Гея збірка «Закон вірності» є в кожній обласній бібліотеці, можна побачити і на сході України. Пані Людмило, все ж таки ви куруєте і всі книгозбірні, які є в області, тому що є основним центральним науковим таким осередком книгозбірні, це бібліотека імені Олені Пчілки. Всі книгозбірні теж з вільного доступу забрали будь-яку літературу, яка може містити ну, я не можу ці говорити. Переліки. От Володимир Волинська, там Горохівська, от всі от ваші філії. Зараз ми говоримо про те, і буде ціла низка онлайн-консультацій із районами. Звичайно, підхід, що російська література, взагалі російської літератури. У нас є відповідники, детективи. Романи всі, так, люблять у нас читати. Агата Крісті є українською мовою, багато. Честь з українською є. І можна зовсім обійти вже, є підстави обійти це питання і не зосереджуватися на російських виданнях. Ми маємо гарну літературу і дуже гарних авторів. У нас Курков, який має світову славу, представлений цілою полицею у науковій бібліотеці в відділі абонементу. Багато зробив Український інститут книги в останні роки, який заснований в 16-му році, але його очолює Олександра Коваль, яка очолювала Львівський форум. Так. Вони займалися, вони зробили велику справу для авторів переклади. Вони замовляють переклади. І зараз наші в останні роки ми отримали переклади якісні тих творів, які ми думаємо, яких не було доступу. Або, на яких був попит. Ну, бо всі колись читали Агату Крісті. Так, але це ще Агата Крісті, ще так. А от, наприклад, така авторка канадійська початку століття Монтгомері. Зараз у нас є 8 томів про Н таку, на острові. Спочатку це підліткова література, далі. Але я додумалася, чому вона в Україні не перекладалась? І десь я дійшла читати десь 7-му томі, я зрозуміла, там дуже несхвально сказано про Леніна. Десь це в 17-му році, Перша світова війна, це Канадійський острів, і там сказано, і навіть про цю авторку немає нічого української мови, а вона є дуже сімейна, приваблює всім тим, що може читати родина. І Український інститут книги зробив так, що видав 4 за свій кошт, а решту придбавали у 4 томи в книгарні є. Але зараз прикрою обставиною є Українського інституту книги те, що дуже зменшення їх було фінансування, і лише 23 бібліотеки минулому році в області отримали з 54 громад. Причому там 800 назв було, так? То тільки в нас юнацька бібліотека і ряд бібліотек, які мають змішаного читача і дитячого, і дорослого. А ми, бібліотека, яка ділить, мала тільки 500, тому що у нас читач означений як дорослий. І ми підзвітні, вже з Києва відомо, яка книжка отримає Волині. Але я вважаю, що це дуже цінні книги, це переклади, робота для перекладачів українських, але це переклади, які прилучають нашого читача і Волинського, і вони потрапили в громади до читання справді творів світової культури.
Як ви вважаєте, яким буде процес зсередини? Тобто ви разом зі своїми працівниками створите якусь певну комісію при бібліотеці, яка буде займатися вилученням цих книг? От простими словами. Так. Ну, ви кажете, складати там в мішки, в ящики, в коробки, в пакети. Як це? Воно вже, перша черга вже зроблена. Але з вільного доступу книги забрали. Вільно забрані. Колись був такий читач, прийшов і хотів прочитати там переклад чи Достоєвського, чи, вірніше, українською, російською мовою. І йому надали можливість у читальному залі. Хоча я скажу, що великих наукових бібліотек взагалі абонемента не має бути. Тому що книжка, якщо існує на абонементі, то є 100 способів її не повернути. Тобто, з вільного доступу забрали. Як далі працівники будуть працювати? Далі по фондах, по складах? Будуть її дивитися, чи є аналоги ще, може, на руках, по інвентарній перевіряти книзі. Перевіряти картотеки. По інвентарній книзі і електронні. І тоді, коли буде вже остаточно сформований список, цей список буде в електронному вигляді і роздруковуватися, і він, остаточний вже документ буде і вартісному підраховано, скільки це коштує. Інший аспект. В цих рекомендаціях сказано, що потрібно оновлювати на 5% фонди бібліотек щорічно. Тобто те, що вилучили, одразу й поновити. Так, але треба це тримати кошти. А є там, наприклад, джерела фінансування? Тобто, всі ми розуміємо, в період війни у нас ніяких джерел, у нас передплачено лише 90 назв видань. Для нас це дуже мало, тому що ми є отримувачами, повинні отримувати краєзнавчі, тобто районні газети. І це значну частину становлять районні газети, які ми аналітично розписуємо, і де, в яких дуже багато краєзнавства, і потім воно залишається на віки. Розумієте, в каталогах і усьому формується. Ну, це ж історія. Коли історія. Хтось прийде, захоче почитати газету «Волинь», умовно, він піде шукати. Так, і районні газети із 1966 року, в тому районі, в тому адміністративному поділі, який був ось до минулого року. А тому значну частину цих 90 видань займають краєзнавчі видання. Вірніше, районні газети і газети. А не завжди замінник електронний. А ми ж потребуємо по галузях знань, по історичної. Це зараз випав цей сегмент, у нас немає коштів. А якщо порівняти, що у нас в перші роки незалежності було 460 назв, потім відпали російські, і от середня до 300 видань. Як ми будемо пояснювати нащадкам, чому бібліотека та чи інша прогалина в тому чи іншому році? Крім того, якби ми мали кошти на передплату, то, напевно, це була б суттєва підтримка і видавництвам, і редакціям журналів, літературно-художніх журналів. Коли я пам'ятаю, в свій час літературно-художні журнали були в кожному районній бібліотеці, і пересічний інтелігент міг цим скористати. Ви знаєте, мушу ще одне запитати, тому що все ж таки всі говорять про те, що є інший бік медалі, є ще одна проблема. Це програма, яка називається «Ібрис», якою користується бібліотечна система України. «Ібрис». «Ібрис», так? «Ірбіс». «Ірбіс» – це ваша програма, на якій можна і в пошукачеві знайти собі ту чи іншу книгу. Взагалі, а що будуть робити? Тому що в багатьох бібліотеках і книгозбірнях саме є програма, яка розробником якої є Російська Федерація, але якою користуються в українських книгозбірнях усієї нашої держави. Чомусь вона настільки глибоко засіла, чи відповідники дуже дорогі українські? Як тут я ваша думка? Я цьому сама хотіла би сприяння більшого, тому що вже програма «Коха», яка є україномовною, представлена була в нашій книгозбірні, її можливості ще років 3 тому. Були представники. Вона коштує приблизно 300 тисяч гривень. І, крім того, дороге її обслуговування. Це не зовсім ідеальна програма, але зараз вже окремі бібліотеки, які в багатших регіонах, вже попередбували. А ми користуємося «Ірбісом» 2003 року. Мало того, що нас... Це система автоматизації бібліотек. Система автоматизації. І вона російськомовна. Були представники, такий Рудський. Був із... Можна було її придбати або в Кіровограді, або від Рудського через фірми. Ми придбали... А безкоштовний відповідник існує? Немає безкоштовного відповідника. Треба, щоб Міністерство культури взяло під опіку, якщо ми хочемо і створити україномовний продукт. Його не треба, кажуть, створювати, а треба просто зробити умови для придбання. Я не знаю, наскільки це можливо в умовах війни, в умовах такого обмеженого фінансування, бо у нашій бібліотеці з 18-го року ми ведемо мову про придбання серверу, хоча б для того, щоб отримати ту інформацію, яка по Ірбісу. І в нас може будь-який вибухнути ця проблема.
проблем насправді більше, ніж вони є на поверхні. Над чим зараз працює книгозбірня? От зараз, як ви розподілили процес, над яким мусите і забезпечувати свого читача, ну і знову ж таки, і займатися вилученням книг, яких треба знайти, знаєте, теж, зокрема, на полицях. Треба повернути взагалі-то колектив, бо зараз колектив працює лише із 20 людей, які залишені на повний посадовий клас, працює 12 бібліотекарів. А тобто решта технічний персонал. Ну, тільки працює два відділи. Відділ читальних залів, абонемент – це те, що серце бібліотеки. Працює ще центр «Вікно в Америку» з англомовним. Там більше технічне оснащення надане посольством в свій час. Ну, і крім того… Для цього процесу потрібні люди, я так розумію. Не тільки люди, а потрібно перебування колективу і радитися, і можливості для обміну думками. Тому що я вчора ми могли побачити, показувала я роботу відділу читальних залів. Звичайно, що ми суспільно-політичний блок, ми одразу будемо приступати до історії, економіка. Це. Потім в другу чергу буде художня література і виробнича література. На цілий відділ є там економіка ж радянська, ну, вилучали, це брошури, це вже вилучали, але сільське господарство вже, ми зараз в вигляді цих методичних рекомендацій отримали чітке опертя, що ми можемо проводити. Краєзнавство буде, це родзинка нашого закладу, і ми краєзнавство будемо дуже обережно. Я говорила про це. В останню чергу. І ще говорилося в методичних рекомендаціях про те, що повинні, це видавці лобіюють це питання, електронна книга. Ну, на нинішньому технічному забезпеченні нашої книгозбірні, коли вже ми років 8 не отримали жодного комп'ютера, а районні бібліотеки, колишні районні, що стали в центрі громад, а ще гірше ті громади, які виникли на базі сільських закладів, в нас такі є, вони іноді не мають жодного комп'ютера, або якийсь, який вже використовувався керівництвом ОТГ. Тобто йдеться, я так розумію, технічне оснащення повинно, що замінювати не надруковані книги, а давати електронні українські відповідники. Так, ну, наша техніка зараз не сприйме. В наших умовах треба подбати про централізоване придбання адаптованої до українського реалій програмного забезпечення, яке нас трохи відкидає в минуле, і придбати техніку, яка б могла отримати цю інформацію для нашої великої бібліотеки, в якій понад 700 тисяч фонду. Ми повинні мати сервер сучасний. І я думаю, що перше, що постане після перемоги, це розуміння нашою владою цього питання. Бо далі рухатися неможливо. І крім того, у нас є такі питання. Це ж Ірбіс, він має посадкові місця. І читач, і книговидача, і реєстрація читача. Це все проходить через... І всі повинні бути і в нас, і в юнацькій бібліотеці в Луцьку. Повинна бути одна і та ж програма. Свого часу було, ми придбали Ірбіс найраніше, а далі в дитячій обласній бібліотеці для дітей програма МАРК, яку йде від Національної бібліотеки для дітей, а в юнацькій бібліотеці... Теж ще... російська. Чи Марк російська, напевно, а українська в юнацькій бібліотеці ще одна інша програма, яка адаптована разом з університетською науковою бібліотекою. Пані Людмило, мушу запитати, а чому міністерство роками не сприяло закупівлі в бібліотеках української програми? Ну просто. Ну, на це є якась відповідь? Не було, ви розумієте, що гірко це усвідомлювати. Я ж бувала на будь-яких семінарах будь-якого рівня. Та мусили вони піднімати це питання. Піднімалося питання в тих регіонах, де зараз вже вони втрачені для України, бо зараз вони перебувають в зоні фронтових дій. Харків, Донецьк, там. Вони не потребували навіть донорських коштів, тому що їх фінансували дуже багаті держадміністрації. А ми трошечки виглядали екзотикою західна Україна. Ми на тих тільки грантах, які нам дали можливість. Потім була така дуже потужна програма 2010 року, яка підняла бібліотеки взагалі України. Це програма «Бібліоміст». І в кожному районі, а нам дали багато, багато в нашій області. В нас за винятком одного району були стільки комплектів, по 15 комп'ютерів, які розділені на 4 бібліотеки. І це дало поштовх. Електронна пошта стала працювати. Прилучилися до світового процесу інформатизації. 2010-й. Вже прошло 2000, маємо 22-й період війни. Ви знаєте, насправді, я чогось вірю, все буде Україна, усе буде українська книга в бібліотеках.
Ви знаєте, мені здається, все має змінитися. Ми всі говоримо про майбутню відбудову України. Бібліотека має пережити таку реновацію. Ну, погодьтеся. Що серед цих 700 тисяч книг буде все ж таки переважати українська книга. Ви вірите в це? Вірю. І я мене насторожувала. Колись мені довелося в 2001 році, я ще була тільки приступила як директор, і жила з директором Луганської бібліотеки. Зараз вона в Старобільську, вона вже поважного дуже віку. В Старобільську там обласна бібліотека Старобільськ перенеслася без фондів. І це перша бібліотека, яка фондів не забрала, але існує Луганська бібліотека. І я вже тоді думала, що в них не ті орієнтири, тому що вона мені... Я от приїду після того Миколаєва семінару і буду відправляти в бібліотеку іностранної літератури в Москву на навчання. Назвала навчання. І назвала назву навчання. Я думаю, це ж не того навчали. І вони були орієнтовані, і ми втратили ці руки. Нам треба було більше... Цих людей. І трьох людей, так. Вона зараз говорить за Україну. Я була на Львівському форумі 2015 році, я її бачила, її вручили ікону. Я думаю, вона тоді була не про український поряді, можливо, вона помінялася. Розумієте? Але якось вони нас приймали трошечки, на нас трималась Україна, на Тернополі, на Івано-Франківську. Ми стояли завжди єдино, і нас, як будь-яке приниження України, чи то в формі недостачі книжок, не фінансування, нас це боліло. А вони були кращі, вони були індустріальні регіони. І це позначилося, потрібно якось рівноважувати можливості, бо ми є носії ідентичності, наші бібліотеки, наші читачі. На сам кінець, коли наступна зустріч з міністерством? Вони не мають сталого, але вони зараз опрацьовують ці рекомендації. Я би сказала, що рекомендації мають струнку структуру, і я відчуваю за ним, я дуже поважаю в Національній бібліотеці України заступника генерального директора, така є Наталя Іванівна Розколупа. Вона є одночасно і юрист, і бібліотекар. І я в радикальних питаннях, чи там якихось я раджу і даю телефон, і радяться люди з регіонів. Бо в нашій області так само не минуло явище закриття бібліотек. І воно мусить погоджуватися з Міністерством культури. Поки ще погоджуються, то ще існують. Або якщо будуть громади, іноді бібліотеки виявляються зайвими. І тоді, і вона є юристом, ця Розколупа, я думаю, що вона є автором багатьох моментів цього документу. Вона говорить про те, що, допустимо, вони, звичайно, національна бібліотека, і в них фінансується по-іншому, тому що є надбавки за національну. У нас свого часу існувала надбавка за особливі умови, яка зведена в регіонах, на місцях уже навіть, напевно, до 5-10%. Ми самі отримуємо тільки 20%. Такі можливості нашої області не є, ми більш аграрна, дотаційна область. І ми, звичайно, боляче було спочатку, всім дали в 2009 році, а потім стали зменшувати цю надбавку. Зараз, дівчата, весь колектив, переважна більшість, перебуває на 2/3 мінімального окладу. Це із дням, це з 1 травня, але ще там на потреби фронту недавно ми змушені були віддати 10-ту частинку бюджету. Незважаючи на свої мізерні зарплати, правда, ще й ділитися тим, що маєте. Да, всі культура вчора відмовилася, ми не будемо отримати матеріальних допомог на оздоровлення поки що. Але ви знаєте, важливіша перемога. Всі ніхто не сказав, ні. Всі хочемо скоріше, і хочемо, у нас патріотичний акцент на бібліотеці присутній. Ми збудували 2011 року пам'ятник Олені Пчілці. Це кошти за винятково громадські кошти, тому що спочатку були кошти, які зібрав Василь Проступчук. Через на рахунку спілки журналістів. Потім в контакт вступив із київським скульптором, він вступив, і кошти були передані на рахунок нашої громадської організації, бібліотечної асоціації, і ми були замовником пам'ятника. Ну, а тепер біля пам'ятника Олени Пчілки майорять квіти, і насправді не забуваємо про величезні постаті, які є, зокрема, пам'ятники дуже рідкісні Олені Пчілці, а один із них у нашому рідному Луцьку. Говорили у форматі ситуації про зміни, які чекають на всю бібліотечну систему України, з Людмилою Стасюк, директоркою Волинської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки, яка має понад 700 тисяч у своїх книгозбірні книжок. І поетапно буде доводити до ладу цей масив. Успіхів вам в цій нелегкій справі і поверненню працівників все ж таки на робочі місця. Все Дякую буде вам. Україна. Дякую.
Дякую всім глядачам по той бік екрану. Величезних змін чекає будь-яка сфера нашого життя, яка в період після 24 лютого мусить стати українською. Погодьтеся, і все треба зробити для того, аби українська книжка переважала у всіх бібліотеках. Погодьтеся. Будьте з нами по той бік екрану, не перемикайте 12-й канал.